Українська сталеварна та сільськогосподарська продукція – ось що наразі цікавить європейського споживача. Принаймні, торгівля товарами цих категорій принесла державній казні найбільше коштів в рамках угоди про асоціацію з ЄС. Якщо сталеварний експорт – найпотужніший в плані надходження грошей, то аграрний – найбільший за обсягами самої продукції. Користується попитом м'ясоптиці українського виробництва. Лише за кілька місяців країна повністю використала квоту на його поставку. Продаж українського м'яса птиці в Європейський Союз був неможливий, власне, через наявність мита. І лише після початку застосування автономних торгівельних преференцій ми змогли почати експорт м'яса птиці до Європейського Союзу. Серед товарів, які по максимуму експортували до Європи, також яблучний сік та мед. Наразі ведуться перемовини щодо збільшення квоти на їх поставку. А от цукор та крохмаль на європейському ринку не пішли. Це якраз таки ознака не там конкурент від не поганої якості, а ознака того, що не було традиції торгувати з Європейським Союзом. І думаю, що в наступному там циклі застосування цього режиму якраз таки експорт буде збільшуватися. Хорошою новиною є те, що ми зафіксували протягом останнього року зріс експорту українських компаній на 25%. Це означає, що потенціал дійсно є, і він значний. Угода про асоціацію надає величезні можливості українському бізнесу, запевняють експерти. Наголошують, ринок ЄС – це 500 мільйонів споживачів. Втім, для налагодження торгівлі владі потрібно змінювати законодавство та проводити реформи. Для того, щоб вести бізнес з європейськими, британськими компаніями, український бізнес повинен відповідати певним стандартам. Вітчизняні фахівці визнають, основною перепоною для експорту продукції тваринного походження на ринок ЄС було саме нереформоване законодавство. Наразі парламент прийняв необхідний пакет законів, що робитимуть вітчизняну продукцію конкурентноздатною. Вдалося провести весь необхідний пакет законів в сфері безпечності харчових продуктів. Мало того, що через парламент, ще й президент його підписав, зараз іде робота над підзаконною нормативною базою. Тобто ми на практиці вже бачимо позитивний вплив в цієї угоди і розвитку торгівлі з Європейським Союзом на зміну законодавства всередині країни. Експерти кажуть, це лише початок. На черзі зміни у системі держзакупівель, захисту інтелектуальної власності, посилення економічної конкуренції. В свою чергу і український бізнес має активніше запроваджувати нові технології та стандарти. Виробничий потенціал області невдовзі планують поповнити ще одним з таких підприємств. Ми підписуємо зараз інвестиційну угоду знову з компанією «Рошен». Буде побудовано ще один новий завод по виробництву окремого виду продукції, де буде створено 600 робочих місць. Умови, завдяки яким Україна має шанс стати якірним партнером для ЄС, озвучили на засіданні регіонального клубу реформ. У Вінниці відбулось його перше засідання. Захід досить корисний, на мою думку, тому що дуже багато побоювань і багато питань виникає. А що ж таке собою являє асоціація з Євросоюзом? А що таке зона вільної торгівлі? А як адаптуватися до тих чи до інших норм для того, щоб можна було налагодити економічні відносини з Європейським Союзом. Вінницьких виробників, зокрема, цікавили питання кредитування, в тому числі валютного, а також як вирішити проблему сертифікації продукції, аби вона відповідала європейським вимогам. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, телеканал «Віта».